Підготовка цьогорічних випускників до ЗНО 2015 у Іршавській школі номер 2 1-3 ступені проводиться відповідно до плану роботи. Велику роботу зараз щодо реєстрації, звичайно, взяла на себе дирекція школи. Вчасно було відіслано відповідну документацію щодо реєстрації, і вже на даний час було вручено випускникам під розписку конверти, в яких знаходиться сертифікат і відповідно запрошення на тестування. Також багато випускників цьогорічних нашої школи залучено до пробного тестування, яке відбудеться 21-28 березня. Я довго думав, на який факультет поступати, і нарешті вирішив, я буду поступати на економічний Ужгородський університет. Чому я вирішив поступати на економічний? Тому що мені подобається і легко дається операції з числами. І в майбутньому я хочу стати банкіром. Чому саме в Ужгород? Тому що там я можу отримати диплом європейського зразка. Я подумала і вирішила стати перукарем, тому що ця робота мені подобається. Я люблю робити зачіски і роблю їх своїм знайомим, близьким, подругам. Я вибрала професію кухаря-кондитера, тому що вона мені дуже подобається. Я прикладаю такі зусилля, я готую вдома своїм батькам, близьким, тому що я бачу, що їм це подобається, і мені це приносить дуже велике задоволення.